У селі Першотравневе Визирської СТГ відкрили бювет з чистою питною водою. Жителі села попили її та визнали смачною. Ця краще, як з крана, в квартирі з крана тече. Ну, зараз це краще. Така, як у мене з аквафора, просто фільтр засорився. Хороша вода. В бюветі, який відкрили у Першотравневому біля будівлі Старостату, тече звичайна вода. Її видобувають з місцевих свердловин, але робить її смачною, чистою та корисною для здоров'я потужна система очищення зворотного осмосу, яку придбала сільрада. У окремому приміщенні, де змонтовано обладнання, також встановлені ємкості для очищеної води, тому немалий її запас тут завжди існуватиме. Ми плануємо зробити графік роботи. Кожен день буде працювати із 8 ранку до 5 часов дня. Світовий день буде кожен день працювати, все це буде безплатно для жителів нашої громади. Ну, тільки хто приїде, буде брати, ніхто не заборонятиме брати воду. Відкриттю бювету передували значні роботи з благоустрою території та будівлі, де розташовано обладнання для очищення води. На думку старости Василя Хміленка, усім, хто користується бюветом, потрібно дотримуватися відповідних санітарних норм. Тут не можна мити руки, лице, тару або посуд, пити тварин тощо. Це вода, яка потрібна для того, щоб можна було тільки пити. І вона дійсно це дуже смачна вода, тому що хто пробував, вона йде там і осмоси, там є система, ціла система очистки. І відповідно ця очистка відповідає всім стандартам, які буде воді. І я впевнений, що ця вода буде не хуже, ніж в місті Одесі, тому що ця підрядна організація буде займатися не тільки монтажем, але й буде обслуговуванням. І періодично буде мінятися і фільтри, і відповідна рідина для промивки обладнання, тому що там є свої умови, технічні умови використання. Визирський сільський голова Валерій Стойлакій, який був на відкритті бювету, розповів нам про те, що якби не війна, такі бюветні комплекси відкрили б по усіх старостатах сільради. Я думаю, що це дуже хороше діло. Ми будемо старатися це діло все продовжати. В інших населених пунктах у нас тільки є два бювети. Це Визірки і Першотравневе. А в нас є ще 4 населених пункти, де люди, звісно, скажуть, нам потрібна теж така вода. І ми будемо старатися везде поставити. Но я одразу говорю, це все буде після воєнних дій. Наскільки довго прослужить цей бювет, насамперед залежить і від самих жителів села, які вже розмірковують про те, що для їх сімейних бюджетів це неабияка підтримка. У мене 2 чоловіка больних у хаті. Мені легше тут прийти набрати, чим піти купити таку воду. Звісно, так. Да. Я от думала, вода як вода, все одно це краща вода. Да. Молодці, що відкрили.